Матері отримують кошти і подарунки. У кожному пакунку є 3 дитячі книжки, підгузки, вологі серветки та дитячі косметично-гігієнічні засоби. 4-річні двійнята Богдан і Антон 10 грудня їдуть до реабілітаційного центру «Еліта», що у Львові. Я так наважилася на таку професійну реабілітацію, щоб трошечки дати такий більший поштовх, потім продовжувати через певний період вже вдома і знову ж якось акумулювати спільні сили, щоб далі, якщо побачимо від цього таку потужну, помітну реакцію позитивну, якщо лікарі нам дозволять, то будемо ближчим часом знову ж потім реабілітуватися. Надії в нас і мрії тільки найкраще. 5-річний Макар Воробйов поїде через 2 місяці на реабілітацію до харківського дельфінарію «Немо». Минулого року ми також проходили реабілітацію з дельфінами, і є свої результати позитивні. Дитина почала краще розуміти, реагувати, покращився сон в нього. От і хочемо ще раз пройти реабілітацію. Мама 9-річної Анні Сиротюк поїде з нею до реабілітаційного центру «Еліта». Дівчинка там пройде 10-денний курс лікування. Цього року нам вдалося 2 рази. Але це було за наш, навіть не зовсім за наш кошт, ми мали трошки спонсорські кошти. А так, то рекомендую 3-4 рази на рік. Нам не завжди так виходить, але якщо є можливість, то ми приходимо і є результат з цього. У флешмобі взяли участь більше 50 осіб, каже співорганізатор проекту Олена Коваль. Це були від, скажімо, навіть маленьких діток, які підтримали діток, які мають інвалідність, до людей публічних. Це також були вищі навчальні заклади. І ви знаєте, ми навіть не сподівалися, що стільки людей відгукнеться. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини.